Доброго дня, з вами подкаст про карате, і з вами я, ваш смертний раб Ярослав, і наша вічна, безсмертна красуня Галюня Мельник. Оплески! Там потім на фоні він ставить оплески. Галина Мельник, я отут просто, ми вже почали наш подкаст, але я вас не презентував. І я вирішив просто, щоб ви могли запрезентувати сама себе, але якби ви була своїм хейтером. Як би ви себе представили? Хейтером? Да. Це наоборот, що я би себе погано представляла? Я не знаю, ну, ні, ти могла б говорити за свої заслуги, але просто в такому, ну, чемпіонка там. Ну, типа, довгі ноги, довгі руки, щось б'є. Тяжко з нею працювати. Незручно, але не сильно, я б сказала, професійно, технічно, правильно. От. А як би ти себе представила, якби ти була своїм хлопцем? Чемпіонка. Моя чемпіонка. Все? Да. Якийсь неромантичний з тебе хлопець вийшов. А де моя красуня? Неперевершена, просто незрівняна Афродита. Земля тріщить. Наче Акс Ефектом у пшикласі всі за нею бігають. Галина Мельник. Ну, так це залишить для мого хлопця. А я скромна. Моя чемпіонка. Галина Мельник, скажіть, будь ласка, як ви взагалі потрапили в світ карате? От що було до карате і як ви в нього прийшли? Ну, в карате я потрапила з самого раннього віку, це з 7 років, завдяки своєму другу сусіду, другу дитинства, який перший пішов і мене з собою разом взяв на наступне тренування. І ми так займалися. Цей друг ще займається карате? Він зараз тренер. Можу його називати? Та, треба називати! Це Віталій Степаняк. Між вами коли щось було? Ні, це мій друг дитинства. І ми навіть інколи обманювали всіх, що ми брат і сестра. Так що... Як хитро. Так. Добре ж хоч колечка не вдівали, що вони заміжні. Розкажи, будь ласка, про своє перше тренування. О, пам'ятаю, що перше тренування склало такі емоції, що мені захотілося туди ще раз прийти. Пам'ятаю, що в нас розминка був баскетбол. В який ти клуб прийшла? Барей, спортивний клуб Барей. Це був перший мій клуб і перший тренер Ушкова Тетяна. І як швидко ти виступала, ну, скільки пройшло часу, щоб виступити на своїх перших змаганнях? Рік. Рівно рік? Рівно рік. 8 років я взяла участь в перших змаганнях і, навіть пам'ятаю, зайняла друге місце. Тільки не знаю, чи нас було двоє, чи більше. Головне, що я пам'ятаю, що це було друге Головне, місце. Головне, що історія це запам'ятає як срібна призерка. Розкажи про свої перші перемоги, перші поразки, як ти з ними справлялась? Були сльози, крики, істерики? Ну, залежно в якому періоді. Коли дитина була, то переважно всі змагання я виігрувала. Тобто, вже пізніше, коли пішли турніри посерйозніше, тоді вже почалися проблеми. Тоді вже мені хотілося якби, займати ті місця перші, але воно виходило, як завжди, чогось не вистачало. Розкажи, будь ласка, а як відбувся перехід в інший клуб? В юніон, якщо не помиляюсь, так? Саме. Що стало причиною, що було цим от каталізатором? І взагалі, як відбувався весь цей процес? Ну, насамперед, я хотіла далі займатися, але в своєму клубі Арей ці вже можливості якби, були вичерпані. Я лишалася одна спортсменка старша. Секундочку, а скільки тобі років вже було на той час? Якщо я не помиляюсь, 18-19. Це якраз такий період. Сеньори у 21. І Ушакова Тетяна Юрівна сама запропонувала прийти до Нікуліна Антона Володимировича. Як ти сприйняла її пропозицію? Ну, страшно, захоплююче. Я не боялася. Наоборот, зраділа. Нові знайомства. І я знала, що клуб «Юніон» ну, тих спортсменів я всіх знала, бо ми зустрічалися на змаганнях. Тобто це не було щось для мене таке. Но... І твої емоції після першого тренування в новому клубі? Мені сподобалось. Тебе куди не приведе і всюди. Мені сподобалось, захотілося прийти ще раз. Так. Отак от. Ну, принаймні, мене сприйняли добре. Тобто не було ніякого такого, типу, що ти чужа, ще щось. Якихось булінгу або такого плану. Це було класно. Коли ти перейшла в клуб «Юніон», розкажи, будь ласка, свої перші враження про Ярослава. Якого?
Гуруно, він ще тренується в клубі? На жаль, вже ні. Могла б сказати, я не буду відповідати на це питання, це про пряма провокація. Добре, я так розумію, в тебе було за життя в своїй кар'єрі два тренери. Ну, кар'єра ще триває. Це Ошукова і Нікулін. Розкажи, будь ласка, про їхні плюси і мінуси. От в чому він, вона хорош, а в чому погані? А я не буду тренерів судити. Тренер завжди правий. Ні, та є. Це ніхто не успорює. Ні, ну, насправді, ідеальних людей не буває. Завжди я довіряла, навіть якщо це брати і Ушакову Тетяну, і Нікуліна Антона, я завжди довіряю роботі тренера. Тобто їм зі сторони завжди видніше, як краще. Тому до них претензій ніяких питань немає. Бувають моменти, що трошки десь зачеплять тебе, якби тобі обідно, але ну, це все робочий процес, це все важливо. В чому між ними різниця? Чим вони відрізняються? Жінка-чоловік? Ні. Слухай, у нас уроки анатомії тут не проводяться. Ні, в чому різниця, основна відмінність між тренером Ушаковою і Нікуліним? Ну, в майстерності, більше знань. І з другої сторони, Антон Володимирович, він ще як психолог говорить, аналізує. Там я більше займалася і просто виступала, і на тому закінчувалось. Ну, а з Антоном Володимировичем ми більше говоримо, більше аналізуємо, навіть помимо спорту якісь особисті речі, які він бачить, що зі сторони мені можуть мішати. І отак. Чи ти готова тренеру своєму розповідати все своє найпотаємніше? Ні. Тільки те, що стосується спорту. Ну і можливо десь зверху особисто, але так я відділяю речі особисто і спорт. Скажи, будь ласка, от на твою думку, а от який тренер тобі потрібен? От опиши його, який характер, як він має себе поводити? Чи він має тебе копати в дупцю? Копати мене не треба. Не знаю. Антон Володимирович ідеально підходить під роль цього. Мені в яку камеру дивитись? Антон Володимирович, вона не хоче розкриватись по повній. А що я можу сказати? Ну... Ти можеш сказати правду. Яку правду? Ну... Ту, яку ми хочемо почути. Я не є тренер. Я як спортсменка. Що мені от тренер бачить зі сторони, що він мені підказує, то я не є спортсмен, який буде йти на конфлікт з тренером. Навіть якщо він буде на мене кричати і казати, що я там неправильно роблю, я похитаю головою і скажу ось. Тобто... Добре, ти би сприймала тренера, який, незалежно від того, як ти виступаєш, як ти тренуєшся, завжди би гладив тебе по голові і сказав, ну нічого, ще потім все так от. Ні. Добре, а ти би сприймала тренера, який би завжди би на тебе кричав, сварив, так, виграла? Все одно кричить, бо можна було ще краще виграти. Також. Має бути ідеальна серединка, така баланс. Де, як Антон Володимирович каже, і по голові погладити, і копнути. І яке там продовження? І по голові погладити. Ти не знаєш, яке там продовження? Там щось і по. Скажи, будь ласка, чи багато в тебе людей, які тебе підтримують? Які в тебе вірять? Це вже достатньо. Це крім тренера, батьків, одноклубників, також мої друзі. Друзі, з якими ми ще зі школи дружимо, які постійно мене підтримують. Постійно хочуть в мою команду масажистом або менеджером. Так, ну от так. Я просто собі не уявляю тих людей, які так напрошувались би до тебе в масажисти. Ужас. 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 Не знаю. Ми відволікаємось трохи від теми. Люня, так що по-домашньому. Люні, і як ти ставишся до хейтерів? У мене їх нема. Та ну, та як? Нема. Окей, Галюнь, а як ви вважаєш, ви в спорті ви відома людина в світі карате? В певних кругах, можливо, знають таку Галину Мельник.
Спортсменку з України. Ви чули колись таку фразу, що людина стає відомою лише тоді, коли в неї появляються свої хейтери? Чула. Значить, я ще не настільки відома. Можливо, вам просто варто їх пошукати? Можливо. Можливо, просто не читаєте коментарі під своїми постами? Вони не настільки сміливі, щоб писати. Шановні наші глядачі подкасту про карате, ми розшукуємо хейтерів Галини Мельник. Будь ласка, можете до мене подзвонити. Мій телефон буде в... Як це назвати? Мій телефон буде в описі під відео. І, будь ласка, знайдіть сторінку Галини Мельник і напишіть пару неприємних коментарів. Хейтери, ми вас шукаємо. Зробимо Галину відомою. Та це ж прикольно мати своїх хейтерів. Я, коротше, знаєш, це в мене є слабо ЗСУ. Я його зараз перестав знімати, щось просто руки не доходять. Ні з того, ні з цього. Я ж викладав в TikTok його і в YouTube. В YouTube там було по 5, по 6 переглядів і все. А в TikTok залітало нормально. Слухай, в серпні ні з того, ні з цього. Мені починають проходити сповіщення. Коментарі, підписки в YouTube. Я такий, що за діч? І вирішив перевірити на початку вересня в YouTube. А в мене там вже майже 300 підписок. Нічого. Деякі відео набрали 50 тисяч переглядів, по 2 тисячі, там, по 4 тисячі лайків, прикинь. А саме прикольно, в мене там є російські хейтери. Ну, це такий прикол. Як ВСУ. Слава ЗСУ. Також в описі. Та він і так це вирішує. Пані Галина, що дає вам більше сили? Люди, які вас підтримують, чи люди, які чекають вашої поразки? Я б сказала, я ні з того не беру якоїсь мотивації і сили. Я завжди стараюся для себе, для свого результату, для якісь, як то кажуть, свої внутрішні бажання подолати. Галина, не для кого не секрет, що ти маєш багато медалей, серйозних медалей, крутих медалей. В чому твоя суперсила? Та в гінах. Вміння не володіти. Твоя суперсила, добре, якби ти була супергероєм, тоді як би ти називалася? О, тоді так не називається. Ми давай подумаємо. Не знаю. Галина гнучка нога. Галина володар ніг. Ні, пам'ятаю, коли 14-15 років, мій оцей коронний удар, це був у Ромовеші. І мені завжди казали, що моя нога згинається в трьох місцях. Тобто не в двох, а в трьох. Що я настільки можу ударити. Ну, насправді, просто я люблю бити ногами. Не знаю, я кайфую від самого. Тому я думаю, що моя суперсила – це якраз в тому. Твої ножки. Так. Раз таке шоу пішло, тоді скажіть. Коли твоя ножка прилітає супернику по писку, які емоції ти відчуваєш? Ви бачите? Задоволення. Ви бачите такі мікроемоції ще до відповіді? Це таке внутрішнє насолода, такий... Я би сказала поповнен, на камеру не хочу. Галина, зараз я попрошу тебе чуть-чуть бути більш серйозною, бо в нас пішла рубрика серйозних питань. Питання на мільйон. Серйозною будь. Добре. З якими думками ти виходиш на бій? Перемогти. Кайфанути. Що, це все? Так. Перемогти? Я зараз чекав такої от відповіді, я тут перемогти. Отримати задоволення від самого поєдинку, можливо, щось нове спробувати. Ну, чимось відрізняється, коли ти виходиш на поєдинки, коли це просто прохідний турнір? І коли це чемпіонат Європи, світу, прем'єр-ліга? Ну, прем'єр-ліга, ти маєш на увазі ці прохідні поєдинки? Чи... Ні, ну є ж там просто міжнародні турніри, так, щоб розкидатися. Ну, там просто я розкидуюсь. Тобто, а якщо це якийсь серйозний турнір, то вже хочеться результату. Тобто, хочеться перемоги. Хочеться відчути. Відрізняється цей іменно процес підготовки? От ти знаєш, що за годину твоя категорія? І відрізняється ця от година, коли це відповідальний серйозний турнір? І це коли це турнір, який ні на що не впливає? Відрізняється. Хвилювань більше. У мене ще є така проблема, коли я хвилююся, я нічого їсти не можу.
Тобто таке враження, що би я не з'їла, мені зразу воно і назад. Тобто в день змагань я навіть не снідаю. Якщо там категорія в перші, другі дня, то я от на голодний шлунок б'юсь. Хіба що можу енергетики такі гелеві ці випити і все. Чи можемо ми стверджувати, що секрет вашої розкішної фігури в тому, що ви багато хвилюєтесь? Ні. Це хороша генетика. Дякую мамі, дякую тату. І ми вам дуже вдячні. Скажи, будь ласка, що відбувається в твоїй голові під час самого поєдинку? Як ти бачиш сам поєдинок? Про що ти думаєш? Чесно? Я не пам'ятаю. Чесно, бувають такі поєдинки, настільки воно якось само все на рефлексі якомусь спрацьовує, що я після поєдинку стою і думаю, а як я це зробила? А як я це вдарила? Тобто моменти такі, що натреновані руками, вони самі вилітають. І щоб сказати точно, що я щось думаю, нема такого. Бачу момент, швидко приймаю рішення, атакую рукою, ногою, зробляю. Така робота на рефлексах. Так. І відштовхуватись від моменту. Тобто я не стою і думаю, так, зараз я зроблю там підсічку і піду, там рука, нога. Нема такого. Розкажи, будь ласка, за свою комунікацію з тренером, який сидить в коуч-боксі. Ти виконуєш все, що він говорить, чи ти все ж таки слухаєш його, аналізуєш і або роблю те, що сказали, або не роблю? Як коли. Ну, більше це я прислуховуюсь до тренера. Тобто людину, кого я чую, це тренера, який в боксі сидить, який підказує. Йому зі сторони відніше інколи, ніж... Якщо я бачу, що я вже трошки загубила цю концентрацію на татамі, в самому поєдинку я втрачаю, я тоді чую тренера і стараюся переключитись. Просто не завжди мені виходить переключитись. Не то, що я не чую тренера, не хочу робити такі якісь внутрішні. Моделюємо таку ситуацію. Поєдинок, останні 15 секунд, вирішальне питання золота чемпіонату світу. І тренер, який сидить в коуч-боксі, каже тобі: «Галюня, бий Кідзамі! Галюня, Кідзамі бий!» Ну, Галюня, яка стоїть в йой в стійці, 10 секунд до кінця, а це Кідзамі може вирішити або все, або нічого. І Галюня така думає: «Та тут будь-що підійде, але тільки не Кідзамі». І це от той вирішальний момент. Золото чи не золото? Ти приймеш своє рішення? Чи то, яке повністю суперечить твоїм думкам, твоїм відчуттям, але все-таки вдариш Кідзамі? Знаєш, що вперше мені в голову прийшло? Я вдарю то Кідзамі, але додавлю свою ногу. Молодець. Який хороший компроміс. Скажи, хто твій ворог номер один в карате? Кого я найбільше не люблю? Я не буду їх говорити. Ну, так і є. Є такі люди. Просто я не хочу їм робити якоїсь особливої уваги приділяти, тому я опущу цей момент. Добре. Але ви вже з ними бились, ви вже них перемагали? Не разом позустрічалися. І як коли. А скажіть, будь ласка, чи не бувало часом такого, що я секундував одну з них, чи ту єдину? Ні? Не було? Суперницю? Да. Ні. Ні, точно ні. Я просто пам'ятаю, що була одна така якась дрянь. Це хто? А, ні, точно, було. Було? Точно, да. Значить, точно, як добре ти знаєш, про кого я. Да. І я слава Богу, Галина мене як тоді накопала її дубцю. Правда, посадила. Посадила. Вона молодчинка. No. Не забудьте в коментарях Галині написати ще і хороше щось. Добренько. Ти часто аналізуєш свої поєдинки? Після от ти, коли вже приїхала додому. Я люблю дивити свої поєдинки, але, скажу чесно, тільки ті, які я виграла. Тобто ті поєдинки, які я програла, я їх передивляюсь, аналізую, де я зробила помилку. Хоча я вже знаю, наприклад, після поєдинку, що я зробила не так. І більше я до них не повертаюся. Олена Мельник, буду казати відверто, ви успішна українська спортсменка. Як виглядає життя успішної української спортсменки в Україні? Це я розумію. То розумієте, як хочете. Ну, знаю, там, фотосесії або який в тебе графік. Ні, фотосесій немає. У нас не настільки спорт популярний,
щоб було настільки уваги, як, наприклад, до тих самих футболістів або тенісистів такого плану. Хоч наше місто старається для спортсменів і підтримує це, ну, сказати, приємно. А розкажи хоч якийсь от самий типовий твій будній день. Як він виглядає? От як це ще було до війни? Тренування. Десь чуть поїла і знов тренування. Можливо, ще поспала. Ну, насправді, просто я приділяю час тренування, не тільки карате. Тобто я піду в тренажерний зал, схожу на стрейчинг. Крім того, малюю. Це в мене таке хобі окреме. Блін, це круто. І стараюся зайняти себе так по моєму спорту і чимось іншим. Чи варто роками потіти і терпіти всі ці знущання над своїм тілом заради того, чого може і не бути? Я думаю, варто. Треба спробувати. Бо якщо ти не спробуєш, пізніше будеш жаліти. А так, якщо ти скажеш, спробуєш і в тебе щось вийде, то ти все-таки якби не дарма це зробив. Якщо не вийде, то ти старайся. Галина, а можете повернути зараз в камеру і сказати пару мотиваційних слів для наступного покоління? А давайте без цього. А давайте з цим. Мотиваційних слів? Я не знаю. Славі. Люня? Просто, знаєш, тобі сказати, можливо, це потім вирішиться, можливо, ні. Це тяжко, це не є просто, ця дорога, навіть самі тренування. Тебе інколи пропадає мотивація, тобто ти навіть не хочеш йти на ті тренування. Ти от моментами просто, як можна сказати, ненавидиш то карате. Але якби дисципліна, ти йдеш, ти себе заставляєш, ти переборюєш, і воно якось пропадає, і ти починаєш знов кайфувати від самого процесу. І сказати молодим, не знаючи людини, що зробити, ти маєш сам того захотіти. Або ти хочеш, або не хочеш, заставляєш себе, не заставляєш. Якось так. Файно. В тебе були моменти, коли ти хотіла все покинути і залишити карате? Так. Як ти з ними справилася? Йшла, тренувалась далі, поки не появилось бажання далі рухатися. Якісь маленькі перемоги мене мотивували далі йти. І, відповідно, якась одна ціль, за ним друга ціль. І воно мене завжди лишало. В тебе є секрет, який ніхто не знає? Не знаю. У мене є сестра, вона, в принципі, знає всі мої секрети. Тому сказати, що хтось не знає, нема. Що ти дозволяєш собі, коли відпочиваєш? Відпочивати. Ну, там, гуляти ночами, співати, танцювати, можливо, там, випивати, зловживати поганою їжею. Ну, все потрошки. Все по чуть-чуть. Ну, я як людина люблю відпочити з друзями, це, відповідно, можу і вночі погуляти, і на якусь вечірку сходити, тобто це нормальні речі. Ну, просто все по чуть-чуть, кожен може по-своєму сприйняти. Ну, я з головою це все роблю. Тобто без дурниць, без якихось наслідків. Окей, а чи може тренер собі дозволяти щось, що забороняє спортсменам в плані відпочинку? Я не знаю. Ні, просто на твою думку. От може там тренер говорити не пити, не курити, а сам пій і курить. А потім казати, от я дорослий, я вже не займаюся. Ну, це особисте. Я думаю, навіть якщо тренер буде казати спортсмену не пий, не кури, він його все одно не проконтролює. І спортсмен скаже та, а десь там за рогу зайде і все одно. Тобто. Зрозуміло. На твою думку, любов, вона має бути в спорті чи за межами спорту? Я думаю, ці речі треба розділяти. Значить, за межами спорту. Угу. Чудово. Або принаймні, якщо тебе підтримують і розуміють, чим ти займаєшся, а не кажуть, скільки ти ще будеш пригати, давай закінчуй, що це за спорт такий. На спорті можна заробити? Можна. Залежно, який спорт. Ми зараз говоримо про карате. У нас подкаст про карате. Розумію. Звісно, можна. Можна. Якщо є результати, то відповідно можна заробити.
Карате може утримувати спортсмена, щоб він не шукав собі ще якоїсь іншої роботи? Частково, так. А частково дає можливість стати тренером і, відповідно, поєднувати і спортсмена, і тренера. Як виглядає завершення твоєї кар'єри? Яким воно буде, на твою думку? Ще не придумав. От коли придумаю, тоді закінчу кар'єру. Тобто ми зараз подкаст ставимо на паузу, пройде пару місяців, пару років і тоді продовжимо знімати. Добренько, тоді. Якби ти стала міністром спорту на один рік, що б ти змінила? О, ні, це точно наступне питання. Але намельник не хоче говорити про політику. То не моє. Добре, ну я все одно буду тебе мучити цим питанням. Спорт – політика чи поза політикою? Точно не поза політикою. Ми, спортсмени, ми показуємо, якби представляємо свою країну, піднімаємо прапор. Ми відстоюємо інтереси нашої країни, а країна – це політика. Можна так сказати? Можна так сказати. Чудово. Галина Мельник – успішна людина? Так. Чому? Тому що я добилась певних результатів, я нічому не залежу. І моя кар'єра ще не закінчена. Зараз, будь ласка, останнє питання перед бліц. Ну, ти маєш... це серйозно, тому що ти маєш розуміти, що всі наслідки, чи ти готова, от якби ти цю річ зробила, чи ти готова брати всі ці наслідки на себе, всю цю відповідальність і весь тягар нести. Тому питання дня. Якби у тебе була кнопка, яка підірве всю Росію, нажала б? Вся українська аудиторія скаже, боже, яка вона лялічка, вона б підірвала всю Росію. Добре, а тепер бліц. Ми відповідаємо або так, або ні, або то, що я пропоную, одне або друге. Ми не думаємо, ми на рефлексах. Хейтери чи підлизи? Хейтер. Речі Юніон? Юніон. Приготувати чи замовити доставку? Замовити. Я надіюсь, це твій хлопець побачив. Так, бронза на чемпіонаті світу чи золото на чемпіонаті Європи? Бронза. Кідзамі чи Ура? Ура. Успішний спортсмен чи успішна бізнес-леді? Успішний спортсмен. Макдональдс чи KFC? Макдональдс. Багатий в рабстві чи бідний на волі? Бідний на волі. Тренування чи день народження найкращого друга? Тренування. І останнє. Супермен чи Залужний? Залужний. Що? Залужний. Добре. І тепер продовжу речення. Путін, ти не кипішуй, все одно получиш. І на цьому ми завершимо наш подкаст про карате. З нами була чудова красунька Галина Мельник і ваш вічний раб Ярослав Горуна. Дякую. Підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, пишіть хороші коментарі, хейтери, не забувайте, ми вас шукаємо. І до наступних зустрічей. Па-па!